До святкування Дня прапора України Ужгород буквально поринув у синьо-жовті кольори та вишиванки. Як і завжди, креативні волонтери руху підтримки закарпатських військовиків підготували чимало сюрпризів. Тут вам і сувеніри, і прикраси, і флешмоби, та улюблена і всім відома атракція фотопатріота. Ну а невід'ємною частиною кожної локації – безпрограшна лотерея, яка нікого не залишає з порожніми руками. Квиточок коштує 15 гривень і можна виграти те, що тут ви бачите. Головне – участь, а не приз, кажуть містяни. Адже не важливо, що саме ти виграєш, а те, що допомагаєш нашій армії. Мені не важливо було щось виграти. Мені головне, що ці гроші йдуть там на допомогу воєнним. Для мене це там 15 гривень – це не гроші, в принципі. Десь. Чому би хоча б так не допомогти? Не стоять осторонь зовсім юні ужгородці. Романчику всього 12, а він вже розуміє, заради чого він тут і готовий старатися. Не для себе, а щоб допомогти іншим. Щоб допомогти сім'ям загиблих воїнів. Хобі моє, буду аквагеймалювати. Його мама, пані Тетяна, теж тут. Власне серце у вигляді українського прапора на її обличчі зробив саме Ромчик. Окрім символічного гриму, готові частувати відвідувачів смачненьким. Всі краски є не токсичні, вони спеціально для аквагриму. Син мій ходить у художню школу. За рахунок того, він як волонтер хотів приєднатися до акції. Ми ще будемо готувати тортик. Тортик буде готуватися разом з дітками і буде так само пригощатися всі мешканці Ужгорода. Щоб громадськості завжди було цікаво, ведмеді щоразу змінюють стандарти та дивують публіку. Доводиться креативити, доводиться придумовувати якісь нові заходи, які би зацікавлювали людей, які, через які ми можемо ще раз наголошувати на потрібності допомоги військовим і нагадувати людям про те, що війна триває. Про втому волонтери навіть і не думають. Кажуть, допомагати захисникам вважають своїм обов'язком. Поки триває ця клята війна, ми маємо підтримувати хлопців, тому що таким чином ми підтримуємо саме себе. Люди думають, що от буде Росія на перевалі, тоді я вийду зі зброєю. Коли буде Росія на перевалі, тоді той, хто так говорить, він буде вже давним-давно за кордоном. І для тієї людини слово «батьківщина» – ніщо, це порожній звук. А для нас це наша країна, ми маємо її захищати так, як хто може. Для нас це наш фронт тут, в тилу. Зароблені гроші направлять на допомогу пораненим бійцям 128-ї бригади та ремонт техніки. Це зараз кажуть першочергово. Ну а завтра вже удосвіта ми зустрінемо 27-му річницю Дня Незалежності України. Любимо нашу державу, адже вона у нас єдина. Все буде у нас супер. Ми така нація, ми така творча, натхненна, просто працьовита нація, що у нас просто не може бути інше, по-інакшому.